Партія «Єдність» обговорює результати виборів до місцевих рад. На підсумковій нараді представники цієї політичної сили і дійшли висновку, цьогорічна виборча кампанія була для них серйозним випробовуванням. Лідер партії Олександр Домбровський подякував своїм прибічникам за активну участь у виборчому процесі, вручив подяки. Представники партії «Єдність» 24 грудня зібрались на підсумкову нараду по результатам проведення виборів до місцевих рад. Лідер цієї політичної сили Олександр Домбровський повідомив, що «Єдність» має свої фракції у складі районних рад. Представники «Єдності» є також серед міських та сільських голів. Для нової політсили цей результат досить гідний. Я був і залишаюся прихильником дуже простого лозунгу – мінімум політики і максимум економіки. Я переконаний, що у нас була з вами у нашої команди домінанта, коли ми були у владі. У нас сьогодні повинна це залишитися як домінанта. Це інтереси простої людини, яка живе в селі, живе в місті. І ті проблеми, які в неї виникають, і це проблеми районів, які ми представляємо, проблеми виборчих округів, і, звичайно, це проблема Вінницької області. Під час наради член партії «Єдність» Григорій Заболотний зазначив, що цьогорічна виборча кампанія була серйозним випробуванням для їхньої політсили. Адже в більшості районах області про неї навіть не знали. Люди кажуть, а де ви були? Які ви? Нас в селах не знають, хто, де ми ділися, з якою ми партією йшли. Тобто до глибинки не дійшло, інформація не дійшла. Тому що я розумію, ми, якщо серйозно, чесно, то ми десь за останні 2-2,5 тижні розпочали інтенсивну кампанію. Усім присутнім партійцям Олександр Домбровський вручив грамоти та подякував за плідну результативну роботу. А також зазначив, що пріоритетним для його команди є передусім інтереси вінничан. Ми повинні працювати на людей. Я думаю, що після нового року ми з вами зробимо все, щоб відкрити приймальні в кожному районному центрі, для того, щоб люди мали куди звернутися, для того, щоб не один депутат відповідав перед своїм виборчим округом, а була система. Лідер партії «Єдність» Олександр Домбровський також зауважив, що підтримуватиме конструктивні кроки влади, які йтимуть на користь людям. Якщо ж навпаки, то виступатиме на захист вінничан.